В Ірані тисячі людей вийшли на вуличні демонстрації на знак протесту проти американських санкцій, які набули чинності сьогодні. Перед будівлею колишнього посольства США в Тегерані спалили портрети Дональда Трампа, американські прапори та доларові купюри. Нагадаю, Вашингтон вийшов зі спільної з Іраном ядерної угоди, укладеної 3 роки тому. Вона передбачала згортання Тегераном ядерної програми в обмін на скасування економічних обмежень. Після розірвання договору Трамп поновив заборони щодо країн та пригрозив державам-союзницям санкціями, якщо ті не припинять купувати іранську нафту.